Доброго ранку. Продовжуємо інформаційний випуск. З вами Аліна Волкова. У Гатному забудовник із тітушками зруйнував погреби і сараї на прибудинковій території. Хоча люди живуть тут понад 40 років, сільрада надала їхню прибудинкову територію з капітальними спорудами третім особам. Новий власник ділянки, не показуючи жителям жодних документів, заборонив власникам майна наближатися до сараїв і наказав зруйнувати все разом із живими свійськими птахами в будівлі. Люди, попри спротив тітушок, намагалися винести своє майно, однак більша частина залишилась під завалами. Поліція відкрила провадження за статтею про самоуправство. А от Національний цирк України всього цього року відзначає ювілей 250 років. З цієї нагоди, а також в рамках проєкту «Київська циркова весна 2018» була створена нова програма «Київські фрески», яку відтепер можуть побачити всі бажаючі. Подробиці знає Ольга Гіпніс. 2018 рік міжнародною цирковою спільнотою оголошений роком традиційного циркового мистецтва, що включає в себе всі циркові жанри – акробатів, клоунів, повітряних гімнастів, дресирувальників. Програма називається «Київські фрески», бо вона була створена за мотивами київських фресок у Софіївському соборі 11 століття. У новій програмі київського цирку традиція українських танців, співу та костюмів органічно сплетена із виконанням не лише складних трюків, а й з драматичними та навіть гумористичними мотивами. І це потребує від циркових артистів особливої сценічної майстерності в манежі. Ви знаєте номер з екзотичною групою тварин мені передала Людмила Олексіївна Шевченко. До цього номер працював в класичному жанрі. Мені захотілося щось змінити. Дуже добре підходить до тієї програми, яка стартувала у Національному цирку України. Наш національний цирк, творчий колектив, вирішили зробити таку цікаву українську програму, зібрали багатьох артистів, одягнули їх у українські костюми. Українська культура не може бути модою. Це наше життя, це наша спадщина, це наша культура. Одним з найяскравіших номерів київських фресок є номер «Акробати на доріжці» під керівництвом заслуженого артиста України Олега Рибченка. Призери та лауреати 16 міжнародних циркових фестивалів «Акробати Рибченка» з перших секунд в манежі приголомшують каскадом ризикованих акробатичних трюків у шаленому темпі. Рибченки – це наше все. В нашому колективі вони в нас штатні актори, вони працюють 5 номерів, і зараз ми всі їх можливості всунули в цю програму. Змінився склад, тобто той номер акробатичну доріжку в українському стилі. Ми її тут і робили в київському цирку разом з балетом. Це такий веселий номер, який на антре починає програму. І вік достатньо складний, тому що зараз з батутними доріжками мало хто працює. Тому що зараз з батутними доріжками, як правило, не працюють. Єдиний в світі номер «Летючі перші» під керівництвом артиста Віктора Ярова нещодавно повернувся на рідний манеж з Німеччини, де мав шалений успіх у цирку «Кроне» – одному з найстаріших стаціонарних цирків Європи. Наш номер на даний момент знаходиться в стадії готовності. І ми раді, що керівництво Національного цирку нас запросило у таку програму під назвою «Київські фрески». Ми готові. І, звичайно, традиційним для київського цирку є атракціон з левами та тиграми, створений видатним дресирувальником Володимиром Шевченком майже півстоліття тому. Дбайливо збережений Юлією та Миколою Козирєвими, атракціон з хижаками створює в манежі неповторну атмосферу взаєморозуміння людини та хижої тварини. Шановні кияни та гості столиці, запрошуємо вас до Національного цирку України на програму «Київські фрески». Ольга Кіпніс, Артем Бербенець, Служба інформації за київським часом. І нагадуємо, що тут у нас на телецентрі «Олівець» діє фан-зона «Євробачення». Отже, вхід вільний, програма насичена. Автограф-сесії, майстер-класи, уроки португальської мови та ще багато цікавого. В холі можна побачити сценічні костюми Руслани, Альоші, Злати Огневіч та гурту «Оторвальд». Тож, запрошуємо усіх охочих на Мельникова, 42. Бережіть себе, свою родину та нашу Україну. Дякуємо, що ви з нами і вдалого нового робочого тижня. Київський ранок триває в ефірі. Надалі я ж вам кажу. До завтра.